Всіх вітаю! Сьогодні на огляді літій-залізофосфатний акумулятор 12 вольт 100 Ах PowerWin. Протестую акумулятор на ємність загалом і кожну комірку окремо, подивимось внутрішнє виконання, перевірю фактичні параметри БМС по напругам і по температурі, перевіримо температурний режим акумулятора при зарядах струмом 50 А і при навантаженні до 200 А. Приємного перегляду! Виробником даного акумулятора є компанія PowerWin. Вони звернулися до мене, запропонували акумулятор на огляд, тому сьогодні ми його потестуємо і розберемо, подивимось внутрішнє виконання. Я ще не мав справи з цією торговою маркою, але, як вони заявляють, є виробником зарядних станцій Energizer, не знаю чи усіх, чи певних моделей. Модель акумулятора BT100 на 100 Ах, але є і більші номінали. Зверху на акумуляторі вказані основні технічні характеристики. Напруги зарядних пристроїв в залежності від моделі акумулятора 14,6 вольт, 29,2, 43,8 і 58,4 вольта. Вказано, що не можна заряджати нижче 0 градусів по Цельсію. Попередження, що не бажано робити коротке замикання по виходу акумулятора, розбирати акумулятор, нагрівати вище 70 градусів по Цельсію, не плутати полярність акумулятора плюс-мінус до інвертора чи до зарядного пристрою, і не здійснювати фізичний вплив на акумулятор, бо може виникнути загорання. Зверху акумулятора розміщуються дві клеми плюс-мінус. Болт М8, в комплекті є два болти і захисні кришки. На боковій стінці акумулятора є наклейка, яка вказує, що не можна розбирати, бо буде втрата гарантії. Але, звісно, ми сьогодні його розберемо. В інструкції до акумулятора вказано більше технічних характеристик. Модель BT100, 100 Ах, літій-залізофосфатний, схема підключення 4S1P, 4 комірки, з'єднаних послідовно. На загальну номінальну напругу 12,8 вольт. Енергоємність акумулятора вказана 1280 Вт-годин, кількість циклів 4000 плюс. Це коли в нас залишиться ще 80% від ємності акумулятора. Зарядний струм цікаво, що вказано 20 А лише 0,2С, типу заряд за 5 годин. Але я думаю, що БМС тут встановлена на більший струм, і самі комірки допускають більший заряд. Можливо, пов'язано з тим, що комірки знаходяться у закритому корпусі, і там буде виникати підвищена температура. Такий, якби рекомендований струм 20 А, але спробуємо і більшим струмом заряджати. Напруга заряду тут же вказана 14,2-14,6 вольт. В принципі, я думаю, 14,2 цілком нормально, можна не заряджати до 14,6. Розрядний струм вказаний 50 А, максимальний розрядний 100 А і піковий по БМС 200 А менше 5 секунд. Також перевіримо. Температурний діапазон для заряду і для розряду, вага акумулятора і габаритні розміри. Тут уже, до речі, вказали, що можна заряджати струмом 20 А і 50 А 0,5С, що батарея буде заряджена на 97% приблизно за 2 години. І показаний заряд від сонячних панелей, це відповідно треба заряджати через спеціальний МППТ або шим-контролер. Заряд за допомогою інвертора тут нічим не відрізняється, як і від зарядного пристрою. Схема підключення у 40-вольтову систему для збільшення напруги або паралельно для нарощування ємності. І нагадування, що при послідовному з'єднанні у нас ємність залишається однакова, наприклад, 100 Ах, а нарощується лише напруга. А в паралельному підключенні нарощується ємність, а напруга залишається однаковою. Вказано, що на акумуляторі є гарантія 12 місяців. В даному акумуляторі встановлена звичайна БМС, не смарт. Вага акумулятора 10,1 кг, що загалом є нормальним для 100 Ах акумулятора. SGY акумулятор, який я тестував в минулому відео, також має вагу близько 10 кг. Відповідно, якщо цей акумулятор віддасть 1200 Вт-годин енергоємність, то цілком вірогідно, що він виконаний на базі нових комірок. На жаль, цей акумулятор буде трошки складно розібрати. Тут немає ніяких болтів, захисних кришок, щоб можна було їх відкрити і розкрутити, зняти цю кришку. Доведеться або розчинником сюди заливати, можливо, якимось ацетоном, бо тут він склеєний в цьому місці. Можливо, феном спробую нагріти, і він тоді легше відклеїться. Акумулятор приїхав із напругою 13,18 вольта, це приблизно десь 3,3 вольти на одну комірку. Рівень заряду складно сказати, від 30% до 70% можливо. Внутрішній опір 3,18 мОм. Досить гарне значення, це невеликий опір. А коли розберу акумулятор, поміряємо опір кожної комірки. Я почав розбирати акумулятор, спробував спочатку заливати якийсь розчинник сюди, але тут така щілина, і майже немає доступу, щоб розчинник туди заліз. Тому все-таки механічним способом, напевно, це єдиний такий нормальний варіант. Взяв ось таку лопатку і, піддіваючи один край, проводжу по всьому периметру, щоб зрушити клей, скажімо так. Треба хоча б дві сторони звільнити від цього клею герметику, яким там акумулятор склеєний. І навіть коли ви пройдете так, акумулятор просто не відкриється. Треба ще механічно зрушити його, бо тут є по периметру защолки. Тому я беру таким чином лопатку, одягнув туди і намагаюся хоча б один край зрушити з місця.
Ось таким чином, бачимо, у нас защолка з цієї сторони вилізла, і далі вже можна по периметру відкривати, вже буде простіше. Але, звісно, що і герметик буде тримати, і оці інші защолки. От таким чином. І, звісно, на акумуляторі будуть пошкодження пластику, без них відкрити майже неможливо. Але все одно це кращий варіант, ніж розрізати болгаркою, тому що фактично у нас залишається корпус цілий. Бачимо, який тут замок. І ми потім можемо акумулятор так само назад закрити і защолкнути. Відкрив кришку повністю, зайняло, напевно, хвилин 30-40, можливо, навіть і більше, перш ніж я зрозумів, яким чином краще відкривати акумулятор, щоб було менше пошкоджень. Оцих защіпок 4 штуки з цієї сторони, з довгих, і 2 штуки із короткої сторони. Тому тримається він досить щільно. Ось ще по бокам 2 защіпки. Але все одно краще по можливості розібрати нормально, з мінімальними пошкодженнями, щоб ми могли закрити тоді верхню кришку, і защіпки повернулися на місце, вони будуть жорстко тримати, навіть без герметика. Так, за рахунок герметику у нас можна сказати, що корпус герметичний. Ось так акумулятор виглядає всередині. Бачимо БМС на 100 А. Перший раз бачу таку БМС, ось модель вказана її. Підключення силових з'єднань виконано 2 проводами з перерізом 8 АВГ, і по мінусу так само, і по плюсу. Тут обжаті в один накінечник і підключені до плюсового виводу комірок мінусовий провід на вихід акумулятора. До клеми тут так само в один накінечник. Шини приварені лазером, потім дістанемо, подивимось. Комірки стягнуті стрічкою пластиковою, і по краям є кутики такі із пластику, які трошки зменшують навантаження на самі комірки. Ось нижня частина комірок, ми дістанемо їх обов'язково з корпусу. Я зараз просто хочу поставити акумулятор на заряд струмом 50 А, от як максимальний, який виробник радить. Накрию кришку і десь через годину заряду відкрию і подивимось тепловізором, які будуть тут температури всередині. Цікаво. Бо фактично акумулятор не має жодних вентиляційних отворів. Це зроблено з міркувань герметичності акумулятора. Тому буде цікаво подивитися, до яких температур підніметься всередині корпусу. Як на мене, добре, що тут не залито піною, не треба нічого видирати. Я думаю, ми без проблем зможемо побачити QR-коди кожної комірки. Якщо акумулятор буде мати перегрів, то в принципі тут можна навіть просверлити отвори по бокам. Бачимо, тут велика відстань до комірок, і навіть встановити якийсь сюди вентилятор для продування корпусу. Якщо навіть сильно захотіти, можна прочитати QR-код, розшифрувати навіть не достаючи комірки із корпусу. Вон видно, по першій комірці є доступ. І по 4-му елементу також можна прочитати QR-код, якщо добре його сфотографувати, то можна розшифрувати. Ось ця ліва стрічка, в принципі, досить добре стягнута, а права, бачимо, так провисає начебто. До речі, класне розміщення БМС. Встановлений текстоліт між комірками, але, бачите, між БМС і комірками ще можна палець сунути близько сантиметра відстані, що БМС не передає тепло прямо на комірки, а може охолоджуватися і, відповідно, не буде такого нагріву комірок від самої БМС. Ось там внизу видно приклеєний температурний датчик до комірок. Поставив акумулятор на заряд через цей блок живлення, який показував в минулому відео. 50 А виставив струм. Накрив акумулятор кришкою і подивимось через годину, які будуть температури всередині. Заряд відбувається вже 1 годину, знімаю кришку і міряємо температури. Бачимо провода, які йдуть до клем, нагріваються до 30-35 градусів. Всередині є нагрів до 33 градусів. Все так рівномірно нагрілося, але загалом, порівняно навіть з рукою, це не така велика температура. Самі комірки мають температуру 30 градусів приблизно. Тому, в принципі, в закритому корпусі, я думаю, можна цілком заряджати струмом 50 А, це не така велика температура. Ось, до речі, мої провода нагрілися, які йдуть від блоку живлення. У них переріз 4 квадратних міліметра, 11 АВГ. І бачимо, 50 А для них трошки занадто. Нагрілися до 56 градусів, але ізоляція силіконова, вона витримує до 200 градусів. Якщо заряджати акумулятор повністю від 0 до 100% за 2 години, напевно, він ще трошки більше нагріється. Але загалом температури цілком нормальні. Заряд вже підходить до кінця, струм активно зменшується. Зараз подивимось на момент відключення БМС-ки. Напруга на акумуляторі майже 14,5 вольт, БМС не відключає. Зараз поміряємо по коміркам. Перша комірка напруга
3,505, друга 3,67 вольт, якраз от БМС-ка відключила по другій, третя 3,55 і четверта 3,5 вольт. Є трошки дисбаланс. Ще раз остання 3,48, бачимо, БМС знову включила заряд. Друга 3,7 вольт, по другій відбувається відключення. Напевно, десь 3,75 вольт, ну трошки забагато. БМС-ка відключає по другій саме. Все, 3,75 вольт фактично, верхня межа. В ідеалі треба буде поставити акумулятор десь на 14 вольт, щоб відбулось балансування. Ми ще перевіримо, з яким саме струмом балансує це БМС. Підключив інвертор до акумулятора. Зараз перевіримо, який максимальний струм зможе видати БМС. Включаю навантаження 78 А. Це потужність по виходу 940 Вт. Збільшую навантаження 165 А. Заявлено було 5 секунд, струм 200 А. 1800 Вт по виходу з інвертора по 220 вольтах. Тримає. Я думаю, довгочасно також дам струм десь 200 А. Якщо БМС не буде відключати, подивимося, які температури будуть всередині в акумуляторі. Кришку я прикрив, і тому там температури будуть підніматися. Збільшую навантаження 224 А. Відразу БМС-ка відключила. Давайте ще раз збільшимо. Значить, довгочасно я, напевно, десь 160 А буду тестувати. 224. Все. Якщо дивитися по ваттметру, це потужність десь 2,2 кВт приблизно. Так, 2,2 кВт. До речі, я помилився, цей інвертор відключається по перевантаженню, а не БМС. Для нього це завелике навантаження. Хоча не знаю чому. 2,3, майже 2,4 кВт заявлено, 2,5. Ну, добре, типу БМС не відключила. Добре, давайте протестуємо довгочасну роботу 170 А. Таймер пішов 8 секунд. Перевіримо десь, давайте, хвилини 3-4. Бо виробником заявлено довгочасна робота на 100 А, але бачимо, що нас тримає 170 А, тому подивимось, який нагрів буде всередині акумулятора. Минуло 3 хвилини, відкриваю корпус акумулятора. Вже 3,5 хвилини. Провода нагрілися до 57 градусів, до яких підключені клеми. БМС, бачимо, нагрів до 50 градусів. Комірки не бачу нагріву значного, 30 градусів, 33. Тобто БМС і провода нагріваються найбільше. Це логічно. Загалом, якщо потрібно хвилин 5, то я не бачу проблем. Струм зараз 173 А. Температури, в принципі, в нормі. Нічого такого критичного я не бачу. 60 градусів. Провода потрошку нагріваються. Провода і БМС виходить таке найслабкіше місце. Ще зі сторони шин також нагріву значного не помічено. Це вже навантаження 5 хвилин 1900 Вт майже. Добре, відключаю. Якщо так дивитися на дотик, то відчувається, що БМС нагрілася. От в цьому місці, наприклад, я не можу рукою втримати, тут градусів 60 температура. Але так короткочасно можна буде знімати струми до 200 А. Самі комірки холодні, питань немає. І шини також на дотик холодні. Поставив акумулятор, дозарядив. Зараз буду тестувати на струмах розряду 50 А через інвертор. Подивимося, яку потужність видасть у ватт-годинах. Загалом раджу заряджати десь до 14 вольт акумулятор. Це буде приблизно 3,5 вольти на одну комірку. Зараз поставлю на тест ємності через ваттметр. По виходу інвертора замірюємо. Має бути приблизно 1200 Вт-годин. Так як у нас акумулятор видає 1280 Вт-годин, враховуючи коефіцієнт корисної дії, перетворення на 220, маємо отримати близько 1200 Вт-годин. Запускаю інвертор і включаю навантаження 570-580 Вт. Струм майже 46 А, і по мірі розряду акумулятора він збільшиться десь там до 50 А. З таким навантаженням 570 Вт акумулятор розрядиться приблизно за 2 години. Через 1,5 години роботи відкрию корпус і поміряємо температури всередині. Акумулятор буде закритий весь час. Розряд триває вже майже 2 години. Акумулятор віддав 1167 Вт-годин. Подивимось температури зараз. Навантаження зараз 590 Вт. Відкриваю кришку. Бачимо температури до 40 градусів. Комірки нагрілися також до 40 градусів.
Ну, все рівномірно прогрілося. Вже майже 1200 Вт-годин. Подивимось напруги по коміркам. Перша комірка 2,98 вольт, друга 2,97, третя 2,97 і остання четверта 2,93 вольти. Четверта комірка має найменшу напругу, по ній буде відключення БМС, тому слідкую за нею. Напруга на четвертій комірці 2,6 вольта. Інвертор почав сигналізувати про розряд акумулятора. 10,3 вольти загальна напруга на інверторі. 10,1 напруга на інверторі, можливо, інвертор раніше відключиться, ніж БМС. 1230 Вт-годин віддав акумулятор. Зараз хтось із них відключиться. 9,7 вольт на інверторі, 9,5. Інвертор відключився, не побачив напругу. 2,4 вольти. Напруга на четвертій комірці. Ну, давайте дорозрядимо ще чимось. Досить низьке значення по відключенню БМС. 2,25 вольт вже. Хотілося, щоб це було ближче до 2,5 вольт все-таки. Але, звісно, бачимо, що навіть інвертор у нас не розряджає до такої напруги. Все, БМС відключила 3,23 вольта. Дивимось напруги. На першій комірці 2,4 вольта, на другій 2,41, на третій 2,44 і на останній 2,36, найменше на четвертій. Ставлю акумулятор на заряд. Протестую ємність акумулятора через DL24 електронне навантаження. Запускаю 8,9, 10 А. Буде розрядний струм 140 Вт потужність. Подивимось, скільки ампер-годин і Вт-годин віддасть акумулятор. Тестування завершилось. Акумулятор віддав 102,7 ампер-години. По додатку там точніше видно значення. І 1333 Вт-години. Гарний показник. Тест тривав 10 годин 16 хвилин. Напруга на акумуляторі зараз 6 вольт. Значить БМС відключила розряд. Ставлю на заряд. Дістав комірки з корпусу, ми роздивимось їх пізніше. Зараз підключив протестувати наємність кожну. Подивимось, наскільки буде розбіжність між різними комірками. Тестую струмом 40 А, заряджаю до 3,65 вольт, 1 А струм спадання і потім розряд струмом 40 А до 2,5 вольт. Запускаю. Комірки, в принципі, дозаряджені, тому небагато візьмуть на заряд. Ось, до речі, кому буде цікаво, що початкова напруга була 3,36 вольт. Це вони зарядилися до 3,65 вольт, постояли десь добу, і напруга опустилась до 3,36 вольт. І бачимо, як швидко напруга знову повертається до 3,65 вольт, струм зараз піде вниз. Перша комірка тестування завершилась, віддала 101,5 ампер-години і 325 майже Вт-годин. Друга віддала трошки більше 101 ампер-години, 324,5 Вт-години. Третя віддала на розряд майже 101 ампер-годину і 323 Вт-години. І четверта остання комірка віддала 101,1 ампер-години, 324 майже Вт-години. Зараз роздивимось більш детально елементи, покажу також корпус. Значить, внизу вони були приклеєні на ось таку стрічку, трималися досить добре, довелось прикласти зусилля, щоб відірвати їх звідси. Оці ущільнювачі, які розміщувалися по бокам, от бачите, як продумані деталі навіть, що клапани поміщалися чітко в ці отвори, що у випадку спрацювання клапанів вони можуть спрацювати, їм не буде заважати оцей поролон. Прикольно. Вага самого корпусу 1,5 кг. Вага 4 елементів 8,5 кг. Це вага разом з БМС і з проводами. По 2 кг, трошки більше, ніж 2 кг на одну комірку. З цього і формується вага акумулятора в зборі. Роздивимося більш детально елементи. Бачимо матрикс-коди, це не QR-коди, матрикс. Просто так їх сканер у мене не щитував, тому довелося значення кодів вручну вписувати, щоб коректно розшифрував сканер. Коди, відповідно, різні, не однакові. Всі нові, не перебиті. Я от тут відклеював цю захисний пластик. І там добре видно, що немає слідів перебивання ніяких ступіньок, нічого. Коди нанесені із заводу, оригінальні. Шини алюмінієві, приварені до терміналів за допомогою лазера. Зварювання виглядає добре. Я, до речі, як відривав цей акумулятор з корпусу, то я його деформував конкретно. І шини витримали, нічого ніде не відірвалося, значить приварка нормальна. Болти для підключення проводів мають різьбу М6. Встановлені елементи Grid Power на 100 Ах. Пізніше подивимось детально їхній даташит. По бокам бачимо пластикові кутики, стягнуто 2 стрічками. Ця, бачимо, не так сильно стягнута, як ця, тут краще стискання. Елементи між собою склеєні за допомогою схожої стрічки, як і оця стрічка, щоб
поглинати певну деформацію. Якщо буде елемент надуватися, то щоб можна його було поглинути, це роздування, і не відірвало шини. Більш детально видно температурний датчик, на якийсь герметик приклеєний чи термоклей. Візуально комірки не надуті. Тут лінійку не вийде поставити, треба розбирати, але так візуально не бачу. БМС встановлено на двох прокладках, тому між нею і комірками є відстань. Зараз помірюю внутрішній опір елементів, спробую поміряти і на самих виводах елементів. Бачимо, тут всередині можна поміряти, а тут збоку можна також поміряти. І потім на самих виводах ще додатково, скільки в нас шини додають перехідний опір. Перший елемент 0,35 мОм, на шинах 0,36 мОм, 0,37. Другий елемент також 0,35 мОм. На шинах 0,36. Третій елемент 0,35 мОм, на шинах 0,36. І четвертий елемент 0,35 мОм також. І на шинах 0,36 мОм також. Загальний опір 4 елементів 1,38, 1,39 мОм. Це з урахуванням всіх приварок і шин. Це дуже гарний показник. Шини майже не додають нічого, ніякого опору. Значить, виконана приварка дуже якісно. Ось інформація розшифрована із матрикс-кодів. Бачимо дата виготовлення 27 січня 2024 року. Виробник Great Power 02К, у нього код. LiFePO4, в дужках B це не категорія B, а це просто тип хімії LiFePO4. 100 Ах і 320 Вт-годин енергоємність. Це один елемент за 27 січня, другий елемент також за 27 січня, дата виробництва. Третій елемент за 30 січня і четвертий за 9 січня. Всі виготовлені в січні, але різні дати виробництва. Можливо, по ємності підбирали, бо, як ми вже бачили, ємність досить схожа у них. Якщо пошукати інформацію про дані елементи на різних ресурсах, от можна, наприклад, тут знайти. Вказано ємність 100 Ах, 0,33 – це стандартний розрядний струм, менше 0,7 мОм опір, 2,04 кг вага і максимальний розрядний і зарядний струм 1 С. Кількість 4000 циклів вказано. Зараз подивимось на інших ресурсах, там інша інформація. Це до залишкової ємності 80%. Тут елемент показаний із ось такими терміналами. Є ще ось такий ресурс Global Power. Тут також показаний елемент, дуже схожий по терміналам. Тут вказана модель GP100, 100 Ах. Бачимо такий самий опір, менше 0,7 мОм. І цікаво, що тут же вказують 2000 циклів. Стандартний розрядний і зарядний струм 0,5 С. Можете іншу інформацію подивитися, але треба розуміти, що це не даташит від виробника. Тут інформація невідомо, з якого даташиту бралась. Тому я знайшов два даташити. Один за 2019 рік, досить старий. 100 Ах ємність акумулятора, струми 0,5 С. Опір також менше рівний 0,7 мОм. Вага сходиться. Значення по струмах також сходяться. І от дивіться, в цьому даташиті вказано, що до залишкової ємності 80% 2000 циклів. Але я подумав, це якась нереальна інформація, тому що зараз нові елементи не випускають із такою кількістю циклів. І ось останній даташит, який зміг знайти, 2020 рік, 10 місяць, за 21 чи 22 чи 23 рік немає даташитів у відкритому доступі. Тут вказаний струм 0,33 С, це для тестування на ємність. Вага і опір такий само. Максимальний зарядний струм тут вказано 1 С, це для одного елементу, а якщо вони в серії, в модуль зібрані, то 0,5 С. Піковий зарядний струм 1 С на 10 секунд. І розрядний піковий до 2 С, до 200 А на 10 секунд. І, до речі, в даташитах вказується така корисна інформація, наприклад, при низьких температурах від 0 до 10 градусів по Цельсію, що струм заряду має бути вже 0,1 С, 10 А, а від 10 до 20 градусів 0,2 С. І від 20 до 40 вже можна 0,5 С, 50 А давати заряд. Добре, було більш не це цікаво, а саме по кількості циклів вказаних, що в даному даташиті вона вже вказана 4000 циклів до втрати ємності 20%, до залишкової ємності 80%. Ось так бачимо, різні даташити вказують різну інформацію. Ну і скоріш просто з роками хімія змінилася і не виключає, що ці акумулятори, наприклад, можуть мати і 6000 циклів чи 8000 циклів. Зараз всі виробники мінімально заявляють 4000 циклів для нових елементів, які виготовлені там у 2024 році. Деякі виробники йдуть на хитрощі, наприклад, вказують 6000 циклів або 8000 циклів, але до залишкової ємності 70%. Це такий, можна сказати, маркетинг. Тут просто цієї інформації в нас немає, яка ємність буде залишкова після 6000 циклів чи після 8000 циклів.
Загалом елементи Great Power вважаються нормальними літій-залізофосфатними акумуляторами. Ну і по тестам бачили, що вони без проблем переварюють струм навіть 2С на розряд. На останній сторінці даташиту показаний QR-код, як кодується елемент. Маркування там схоже, але бачимо, що тут був в 2020 році саме QR-код показаний, а зараз вже Matrix-код наноситься. Але принцип кодування символів залишається таким самим. Під час тестування ємності пристроєм ZKE Tech на струмах 40 А ми отримали ємність близько 101 Ах по всіх елементах, там плюс-мінус невелика відмінність. А електронне навантаження Torch показало загальну ємність близько 102,5 Ах. Це може бути пов'язано із похибкою приладів і плюс, що ZKE Tech навантажував кожну комірку струмом 40 А, а Torch лише 10 А. Тому похибка також могла бути пов'язана із різним струмом навантаження. Особисто в мене немає ніяких сумнівів, що ці комірки нові, тому що видають більше свого номіналу на 1-1,5%. По опору також все добре, QR-коди читаються без проблем і не перебиті. Загалом якість збірки цього акумулятора, наприклад, мені більше подобається, ніж SGY, який я тестував в минулому відео. Там все було залито піною. Вона начебто і не заважає, тримає акумулятор вкупі, але якщо захочете дістати комірки, щось там розшифрувати QR-коди, подивитися, перевірити, то дуже складно. Тут в цьому плані трошки краще, але із корпусом складніше розібрати, що треба підколупувати цей герметик, збивати. В SGI було простіше, що можна болти відкрутити і зняти верхню кришку. Зараз перевірю захист по температурам, буду нагрівати датчик і побачимо, що струм заряду має зникнути. Зараз пів ампера заряджає, нагріває. Приблизно 50-55 градусів спрацювання захисту. І приблизно через 30 секунд заряд відновився. Відключив лампочку на вихід БМС. Спрацював захист. Десь градусів, напевно, все-таки ближче до 60. Перевірив захист по низькій температурі, заряд не зупиняється. Коли датчик знаходиться біля льоду, температура мінусова і заряд продовжується. Захист лише по високій температурі. Перевіряю, як працює балансир. Зараз заряджаю акумулятор струм 6 А, підключив на одну із комірок і бачимо імпульси балансування. Виставлено 100 мВ на 1 А. Дві клітинки, тут це 20 мВ, відповідно струм 200 мА. Це підключив, зараз дивлюся іншу комірку і тут періодично проскакують імпульси. Тому, схоже, дійсно струм балансування 0,02 А. По кліщам такого струму не видно, ну, от бачимо 0,11-0,12 А, але просто в нас імпульси йдуть з періодичністю, у нас не постійний струм, тому кліщі не будуть відображати прямо 0,2 А. Ось одночасно заміряю і кліщами, і осцилографом, і бачимо імпульси величиною до 2 клітинок, значить до 200 мА. І ще хочу показати один момент. Значить, вимірюю струм балансування по одному проводу, бачимо 2 клітинки приблизно. Підключаю зарядний пристрій, щоб почався заряд, і бачимо, струм виріс, тому що відразу по одному проводу балансується 2 комірки. У нас 2 клітинки вверх ідуть і 2 вниз. Просто струм балансування з позитивним і з мінусовим значенням. А по кліщам взагалі це виміряти неможливо, тому що бачимо, що тут струм фактично стане 0 А по кліщам. А насправді там протікає струм балансування в 2 сторони. Відключаю зарядний пристрій. Напруга початку балансування 3,5 вольт рівно. Зараз просажу трошки комірку, менше 3,5 вольт, і балансування буде лише по одній комірці. Зараз бачимо, на межі вже зникає струм балансування. Підключаю на цю комірку лампочку, і відразу струм балансування зникає. 3,5 вольт. Зараз підключу зарядний пристрій, буквально трохи, щоб підняти напругу. Бачимо, піднялась, і балансування включилося. Ще раз підключаю, знову пішло балансування. Тому фактично балансир буде намагатися тримати на всіх комірках, які виходять за межу 3,5 вольт, буде опускати до межі 3,5 вольт. Я зараз виставив на лабораторному блоку живлення 14 вольт для заряду акумулятора. Фактично струму заряду зараз немає, тому що напруга на акумуляторі дорівнює 14 вольт. Але в нас є невелика розбіжність по коміркам. Бачимо, перша 3,5 вольта, друга 3,54, третя 3,5 також. Майже. І остання 3,51,7. Балансир зараз має оці комірки, які вийшли за межу, трошки підрівняти.
І коли напруга почне опускатися, лабораторне блок живлення буде підтримувати, підзаряджати акумулятор. При початковій напрузі балансування 3,5 вольт ми маємо виставляти напругу заряду не менше 14 вольт, щоб у нас комірки, які виходили за межу 3,5 вольт, балансир їх підтягував донизу. 3,5 вольт на 4 комірки, то буде 14 вольт. Пройшло хвилин 20 приблизно. Перша 3,504 вольта, друга 3,499, третя 3,503 і четверта 3,504. Загалом відбалансувало гарні значення. На наступний день напруги по коміркам такі. Перша 3,482, друга 3,487, третя 3,484 і четверта 3,484. Зібрав акумулятор в корпус, закрив кришку, без питань закрилася. Є невеличкі пошкодження корпусу, але не критично. Загальні результати тестування ємності по коміркам наступні. Бачимо, у нас невелика відмінність по ємності. Мінімальна ємність 100,9 Ах, максимальна 101,5, 0,6 Ах відмінність між максимальною і мінімальною коміркою. У ватт-годинах показники кожного елементу і загальна енергоємність, якщо просумувати всі значення. 1296 Вт-годин – це пристрій МЗК-ЄТЕЧ на струмі 40 А. А торч електронне навантаження показало нам 1333 Вт-години, але тут був струм 10 А. Загалом показники схожі, відмінність невелика. І по виходу інвертора на 220 вольт ми отримали корисної енергії 1236 Вт-годин. Інвертор має досить великий коефіцієнт корисної дії. Якщо брати якийсь гібридний інвертор, то, можливо, по виходу ви отримаєте десь 1200 Вт-годин, бо гібридні інвертори трохи більше споживають на холостому ходу. Якщо тест буде проходити більше, ніж 2 години, там 3, 4, 5, то також, можливо, менше отримаєте, так як на кожну годину роботи інвертора буде затрачатись певна енергія акумулятора. На шильдику енергоємність вказана 1280 Вт-годин, фактично отримали близько 1300. Все добре, ніяких претензій до акумулятора, до комірок немає. Фактичні значення захистів по БМС, верхня напруга 3,75 вольт, трошки забагато, але в даташитах часто вказують напругу верхнього відключення 3,7-3,75 вольт. Балансування початок 3,5 вольт. Відповідно, коли у нас якась комірка виходить за це значення, включається балансир і намагається опустити напругу до 3,5 вольт. Струм балансування 0,2 А, і як вже бачили, його цілком достатньо для комірок такої ємності. І температура захисту по БМС близько 55-60 градусів по перегріву. Як я вже казав в минулих відео, що акумулятори з AliExpress відправляють зазвичай 2 трек-номерами. По першому номеру це може бути якийсь дешевий товар або просто лист, щоб система AliExpress бачила, що товар рухається фактично. А по іншому трек-номеру продавець може відправити напряму з Китаю або навіть з України, якщо акумулятори є в наявності в Україні. PowerBin фактично відправляють акумулятори з України. Вони завозять їх контейнерами в Україну, і коли приїжджає наступна партія акумуляторів, то відправляють згідно замовлень з AliExpress. Якщо ви замовляєте товар на AliExpress, він вже десь пливе морем. І тому термін доставки значно скорочується. Це не 80, 90, 100 днів, а ближче до 30, максимум 40 днів. Вони самі займаються митними питаннями, а акумулятор відправляють новою поштою. Я цей акумулятор отримав новою поштою зі складу десь біля Києва. Внутрішнє виконання цього акумулятора мені більше сподобалось, наприклад, ніж SGY, який я тестував в минулому відео. Без піни його було простіше розібрати і простіше отримати доступ до комірок. Але корпус складніше розбирається. Хоча, напевно, я не раджу лізти всередину акумулятора, якщо його ємність відповідає заявленій, вага також, то з ним має бути все добре. Адже на акумулятор є гарантія, і при реєстрації на сайті вони вказували, що гарантія збільшується і буде становити 2 роки. Встановлені елементи Great Power виготовлені на початку 2024 року, це добре, і віддають свою заявлену ємність. Загалом нормальний бюджетний акумулятор за свої гроші. На момент запису відео ціна на акумулятор близько $220. Це разом з промокодом на $10, який можна отримати на сторінці замовлення товару. Хто ще користується свинцевими акумуляторами, забувайте за них, тому що літій залізофосфат вже доступний. Ціна на цей акумулятор майже така сама, як і на свинцеві акумулятори. Якщо брати якісь преміальні гелеві акумулятори, то вони коштують ще дорожче, ніж цей акумулятор. Акумулятор на 24 вольти 100 Ах, він буде коштувати не так, як 2 акумулятори по 100 Ах 12 вольт, а трошки менше. Тому, якщо вам треба саме 24 вольти, то краще обрати один акумулятор з одної загальної спільної БМС, ніж 2, і з'єднувати послідовно. Хоча ці акумулятори допускають послідовне з'єднання.
Представник даного бренду мені написав інформацію, що у них фактично пливуть морем там 5, 6, 7 партія акумуляторів, які можна зараз замовити і отримати приблизно через 30, 35, максимум 40 днів. А починаючи з 8 партії акумуляторів, вони будуть виготовлені на пакетах, а не на призматичних елементах. Але 8 партія акумуляторів буде відправлятись для замовлень кінця грудня 2024 року, початок 2025 року. І про це буде вказано на сторінці замовлень, бо фактична ємність акумулятора там буде вже 110 Ах, а не 100 Ах. І вага трошки збільшиться, десь 11,5-12 кг. Можливо, PowerWin дадуть протестувати акумулятор на пакетах і порівняємо його із акумулятором на призматичних елементах. Кількість циклів для пакетів заявлена також 4000 і більше. Напевно, все в даному відео. Ставимо лайк, підписуємось на канал. Дякую за перегляд і всім гарного дня!